На знеструмлення Запорізької атомної електростанції відреагували в Міжнародному агентстві атомної енергії МАГАТЕ. Гендиректор агентства Рафаель Гроссі заявив, що вони повинні взяти на себе зобов'язання захищати безпеку АЕС просто зараз. Що ми робимо? Як ми можемо сьогодні вранці сидіти тут, у цій кімнаті, і спостерігати за тим, що відбувається? Так не може тривати. Але що ж ми робимо, щоб цього не сталося? Ми, МАГАТЕ, організація, яка має дбати про ядерну безпеку. Щоразу ми випробовуємо вдачу. Однак одного разу нам може не поталанити. Я закликаю всіх присутніх сьогодні в цій залі та в інших місцях взяти на себе зобов'язання захищати безпеку атомної станції. І повинні зробити це негайно.